6 червня 2023 року. Дата, яка назавжди залишиться чорною сторінкою в історії України. Уночі російські окупаційні війська здійснили один із найбільших актів техногенного терору в сучасній Європі. Підірвали греблю Каховської гідроелектростанції. Потужний вибух зруйнував конструкцію, яка десятиліттями стримувала мільярди кубометрів води. І вже за лічені хвилини вода, що мала давати життя, перетворилася на смертоносний потік. Почалося стрімке затоплення десятків населених пунктів Херсонщини. Вода приходила швидко. Вона поглинала будинки, вулиці, автомобілі, дерева, господарства – усе, що люди будували роками. Люди прокидалися серед ночі від криків сусідів, сигналів тривоги та повідомлень про евакуацію. У багатьох були лише хвилини, щоб урятуватися. Вони брали документи, найнеобхідніше, хапали дітей, домашніх тварин і вибігали з домівок, не знаючи, чи побачать їх ще колись. Для багатьох ця ніч стала початком нового випробування. Вода не розрізняла ні віку, ні статусу. Вона однаково накривала приватні будинки, лікарні, магазини, школи. Цілі райони опинилися під водою. Тисячі людей були змушені терміново залишати свої оселі. Рятувальники, волонтери, медики – усі працювали без зупину. Під обстрілами, під постійною загрозою повторних атак. Вони виходили на човнах туди, куди вже не могла дістатися техніка. Вони витягували людей із затоплених будинків через вікна та дахи. Вони рятували тих, хто до останнього не хотів покидати свій дім. Особливо важко було літнім людям. Тим, хто пережив уже не одну трагедію у своєму житті. І знову евакуація. Знову невідомість. Знову страх. Забегает квартальная и поднимает меня: давай бегом. Захватила вот так по колено вода, сразу, мгновенно. Я сам доплыл, а там лодка стояла, солдаты. И привезли сюда. Вот с подъезда выходишь сразу, 3 метра глубины. Яке може бути почуття? Переживаєш, хочеться додому та й все. Але найбільшим болем стала не лише втрата домівок. Підрив Каховської ГЕС став масштабною екологічною катастрофою. Потужний потік води знищував усе на своєму шляху. Гинули дикі та домашні тварини. Затоплювалися природні території. Було зруйновано екосистеми, які формувалися десятиліттями. Разом із водою у довкілля потрапили паливо, хімікати, каналізаційні стоки. Це стало справжнім ударом по природі півдня України. Катастрофа також завдала нищівного удару по сільському господарству. Було зруйновано систему зрошення, яка забезпечувала водою великі площі родючих земель. Тисячі гектарів можуть перетворитися на посушливі території. Для регіону, який завжди годував Україну, це стало ще одним страшним наслідком. Окремою трагедією стала доля людей, які залишилися на тимчасово окупованому лівому березі Херсонщини. Там евакуація була ускладнена або взагалі заблокована. Люди залишалися сам на сам із катастрофою. Без допомоги, без інформації, без можливості врятуватися. Світ бачив ці кадри. Бачив затоплені міста. Бачив розпач людей. Бачив черговий злочин проти України. Підрив Каховської ГЕС – це не просто руйнування інфраструктурного об'єкта. Це свідомий акт терору.
Це спроба використати природу як зброю. Це злочин проти цивільного населення, проти довкілля, проти майбутнього. Та навіть серед цієї катастрофи українці показали свою незламність. Сотні волонтерів приїжджали з різних куточків країни. Люди відкривали свої домівки для евакуйованих, привозили їжу, воду, одяг, медикаменти. Ризикували життям заради порятунку інших. Ця трагедія вкотре довела – українців неможливо зламати. Так, вода забрала багато. Домівки, майно, спогади, звичне життя. Але вона не змогла забрати головне – людяність, силу духу та віру. Херсонщина вистояла. І вистоїть знову. Сьогодні ми згадуємо цей день не лише як день великої трагедії. Ми згадуємо його як доказ того, через що проходить Україна, як нагадування світу про ціну цієї війни, і як символ того, що навіть після найбільшої темряви обов'язково приходить світло. Каховська ГЕС була зруйнована, але нашу пам'ять, нашу правду і нашу волю не зруйнувати нікому. Ми пам'ятаємо, ми документуємо, ми свідчимо. І ми обов'язково відновимо все, що було знищено. Бо Україна сильніша за будь-яку катастрофу. Підтримай український контент, підпишись на канал «Наш Херсон» і поділися цим відео з друзями.